Питання перейменування вулиці Пролетарської на вулицю Івана Дочинця на розгляд сесії виносили вже вдруге. Проте думки людей, які безпосередньо там мешкають, розходяться. Одним байдуже, яке ім'я вона носитиме, решта категорично проти нової назви. Звернулося багато наших громадських діячів міських в плані, щоб вулицю Пролетарську перейменувати на вулицю почесного громадянина, репресованого, ветерана, покійного Дочинця, який проживав на цій вулиці. Друга сторона мешканців. Вони якось зустріли цю пропозицію трошки складнувато і, зібравши всі підписи, категорично відмовляються в цьому плані. Аби не загострити конфлікт у громаді міста, депутати більше схилялися до думки – цю вулицю перейменувати в якусь іншу, а почесним ім'ям Івана Дочинця чи Дочинців назвати якусь нову вулицю в новому мікрорайоні Хуста. Хороший новий мікрорайон, там де вулиця Бачовського, Бірчака, Росохи, Марійки Підгірянки. І я би думав, що в нашому районі і люди всі згодні, бо там живуть учителі, медики, знають його історію, і всі будуть лише раді, якщо ми одну з хороших вулиць назвемо його ім'я. Прийняти зараз єдине рішення буде вам тяжко. І через це, я думаю, Мирослав прекрасно дає ідею назвати нову світлу вулицю в честь світлої цієї людини. Розумієте, і не буде ніяких заперечень. А зараз почнуться, ми називаємо вулицю Дочинця. Однозначно, з двох людей будуть дві різні думки. Тому сьогодні було прийнято компромісне рішення, воно не завершено. Ми дуже хотіли, щоб воно завершено, але так сталося, що різні полярні думки. І тому ми прийняли рішення, що громадські діячі разом із постійною депутатською комісією буквально з понеділка збираються ще раз, проведуть опитування на цій вулиці Пролетарська, проведуть громадські слухання і дадуть нам пропозиції для того, щоб ми 7 грудня кінцево поклали крапку. Тож під час голосування переважна більшість депутатів утрималася. Питання залишили відкритим і до його розгляду повернуться вже за 2 тижні на черговому засіданні сесії.